справжні міліцейські мотоцикли на цьому шкільному подвір'ї – дивина учням і без урочистої частини цікаво. На цьому мотоциклі дуже добре. А заліз хотів спробувати, як це поліцейські їздять на цих мотоциклах. Проте організатори дійства пішли ще далі. Про правила дорожнього руху наймолодшим школярам розказують вустами старших, вже обізнаних дітей. Мене навчили ще в садочку, брат мене вчив переходити правильно дорогу, до магазину ходити. Аби дітям краще запам'ятали, що означають дорожні знаки, як і де можна переходити дорогу, навчання проходить у віршах та танцях. Аби все було правдоподібно, Максим переодягся у справжнього міліціонера. У мене мільцейські атрибутики – галстук, жезл і фуражка. Де взяв? Тато дав. Свої професійні речі тато позичив не дарма. Шоста школа ліцей Тернополя розташована поблизу центральної дороги міста. Тут активний рух автомобілів, а напроти навчального закладу – продуктовий магазин. Для школярів спокуса неабияка, тому про безпеку мають пам'ятати повсякчас. Я граю роль міліцейка, який повинен всіх повчати. Всім розказувати правила дорожнього руху. Не можна бігти на червоне світло, особливо коли кінчається зелене. Коли світить жовте, треба приготуватися, а вже на зелене можна йти. На цікаве дійство школярів зібралось чимало. Директор переконує, на навчанні це не позначилось. Відбувається дійство в перезмінку. В нашій школі багато дітей, тому поки ще працює дві зміни. Молодша школа, перша зміна вже закінчилася, друга зміна ще не розпочиналася. Потреба у проведенні таких дійств є у всіх навчальних закладах. Школярі мандрують містом мінімум двічі на день – до школи і з неї. Батьки супроводжувати дітей можуть не завжди, тому статистика дорожньо-транспортних пригод із дітьми невтішна. Ми звернулися до дорожніх служб по установці знаків. Там, де інтенсивність, дуже багато дітей і школи знаходяться над дорогами, звернулися, щоб поклали лежачі поліцейські, як ви бачите, де біля яких шкіл є, де є необхідність. Але наряду з тим, за цей рік у нас було 33 дорожньо-транспортні пригоди, де постраждало вже 40 дітей. Сьогоднішнє дійство для школярів минуло безпечно. Вони стали першими пасажирами особливого тролейбуса. Про особливу увагу до наймолодших учасникам дорожнього руху тепер нагадуватиме ось цей розфарбований тролейбус. Для школярів сьогодні він стане ще екскурсійним транспортом та лекційною аудиторією. Тролейбус розмалювали соціальною рекламою на малюнках життєві ситуації. Про правила дорожнього руху розповідали під час екскурсії у тролейбусі. Школярі залишились задоволені.